Добрий вечір. В ефірі новини на відкритому. У студії працюю я, Марко Ручка. Вітаю. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Ранкова ДТП і троє дітей в машині. Стрілянина, сирени, патрулі і військова техніка навколо аеропорту у Дніпрі. На Дніпропетровщині відкрили велику сонячну електростанцію. Всеукраїнський радіодиктант Національної єдності 2019 проведуть за новими правилами. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Не впорався з кермом. Сьогодні у Дніпрі на набережні Перемоги під Південним мостом автомобіль BMW врізався в електроопору. В салоні авто, окрім водія, знаходились ще троє дітей. Їх негайно шпиталізували до обласної дитячої клінічної лікарні. Лікарі кажуть, стан здоров'я дітлахів середньої тяжкості та їхньому життю нічого не загрожує. Найбільше постраждали 4-річна дівчина та 10-річний хлопчик. Один ребенок получив просто ушиби, відправлений на амбулаторне лечення. Двоє дітей госпіталізовано в травматологічне відділення. У одного ребенка перелом кості голені, у другого ребенка перелом ключиці. У патрульній поліції кажуть, водій їхав набережною з боку центра міста та не впорався з керуванням. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини ДТП. Ну, якщо у разі буде його доведена вина, якщо ушкодження тілесні будуть кваліфіковані як середньої важкості, то можлива кримінальна відповідальність. Чоловік забив до смерті свою дружину. Подружжя розпивало спиртні напої. Чоловіку не сподобалося, що дружина випила забагато. Потім між ними виникла сварка, і чоловік вирішив конфлікт з тусанами. Вранці жінка не прокинулася, її кривдник втік у невідомому напрямку. Впродовж 2 місяців злочинець переховувався, а 31 жовтня правоохоронці затримали чоловіка в селищі Мирне. Поругалися ми. Вона була п'яна, дуже. Я її хотів обманити. Так вийшло. Подія була кваліфікована за частиною 2 статті 121 за вчинення вказаного кримінального порушення. Покарання передбачено від 7 до 10 років позбавлення волі. Стрілянина, сирена, патрулі і військова техніка навколо аеропорту у Дніпрі. Так, силовики затримували умовних терористів. Ті хотіли проникнути на злітну смугу, взяти заручників і захопити літак. Але зробити їм це не вдалося. Всі служби спрацювали злагоджено. Як проходила навчальна спецоперація, дивіться далі. Згідно повідомлення, терористичний акт по Дніпропетровській оперативній зоні введено оперативний план «Сирена» згідно вказівки начальника ОГНП. Початок учбово-тренувальних навчань. Поліцію, Службу безпеки і спецпідрозділи підіймають по тривозі. Біля аеропорту помічені озброєні терористи. 6 людей в камуфляжі намагаються потрапити на злітне поле. Це легенда масштабних навчань. В аеропорт відразу виїжджають співробітники КОРД, полк поліції особливого призначення, кінологи і вибухотехніки. Починає роботу ситуаційний центр, який координує дії всіх груп. Представник аеропорту розповідає, як на сторонніх відреагувала їх охорона. Часовий вистріл нештабельного оружия і голосом предупредив незвісну групу о том, щоб остановитися. Терористи намагаються прорватися, але невдало. Силовики застосовують зброю. Але ворог не здається. Терористи діляться на 2 групи і йдуть в різні боки. Велику територію навколо аеропорту поліція бере в оточення. Патрульні перевіряють всі машини. На вулиці і в приміщенні аеропорту, і в готелі працюють кінологи. Навчання проходить в умовах максимально наближених до реальних. Через кілька годин умовних терористів знаходять. Ті сховалися в покинутих будівлях. Противників знешкоджують, затримують і передають медикам. Силовики підводять підсумки 1-го дня навчань. У ході проведення цих навчань було розкрито реальний злочин, коли працівниками поліції
Під час огляду автомобіля було виявлено шприці з попередньою вміщеною наркотичною речовиною. Навчання тривали декілька днів. Все на стратегічно важливих об'єктах із новими завданнями і легендами. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Бюджет міста вже не за горами. У Дніпровській міській раді провели слухання з питань формування проєкту бюджету міста на 2020-й. Це вже другий рік поспіль. Дніпряни можуть прийти на публічний майданчик і задати будь-які запитання щодо фінансування міста. Бюджет на 2020 рік зменшився на 2 мільярди. За словами заступника мера Дніпра, в проєкті є декілька проблемних моментів. Їх мають вирішити бюджетні комісії до прийняття головного фінансового документу року. Так, ми маємо 13-мільярдний бюджет. Він менше прошлого року, тому що в нас змінився порядок роботи по соціальному напрямку. Часть субвенціональних коштів, які приходять нам і транзитом уходять на кінцевих споживачів, тобто на пільгові категорії населення, частина цих коштів буде виплачуватися через мережу державного бюджету. Найбільша сонячна електростанція в Україні та друга за потужністю в Європі. На Дніпропетровщині відкрили велику сонячну електростанцію. Енергії, яку вона генеруватиме, вистачить для забезпечення 200 тисяч домівок. Деталі у наступному сюжеті. 840 тисяч сонячних панелей. Їх вага 19 тисяч тонн. Це як дві ейфелеві вежі. Покровську сонячну електростанцію звели поблизу села Катеринівка на території колишнього кар'єру. Будівництво розпочалося ще в березні 2019-го і тривало півроку. Це рекордний срок не тільки в масштабах України, але й в цілому по світовим меркам. Ця станція дозволить виробляти 400 мільйонів кВт-час в рік. Обезпечить более 200 тисяч домохозяйств електроенергії. Площа станції 400 гектарів. Це майже 6 сотень футбольних полів. Проект вартістю понад 190 мільйонів євро втілили коштом вітчизняного інвестора. Ця станція може вже сьогодні інтегруватися в умні сети. Вопрос діджиталізації сетей, він вже вирішений на цій станції. І ми зараз йдемо в ногу з часом. До втілення проекту долучилися і іноземні компанії. На офіційне відкриття станції приїхало чимало гостей. Підрядники, закордонні фахівці та обласна влада. Ми хочемо, щоб у нас було більше таких морей в Дніпропетровській області. І ми готові приймати ще більше енергетичних інвестицій і сонячних, і вітрових. Покровська СЕС буде виробляти близько 400 мільйонів кіловат електроенергії щорічно. Результат – зниження викидів діоксиду вуглецю в атмосферу. Це як 200 тисяч автомобілів перевели на сонячні батареї. Состояние панелі у нас знаходиться в нормі, воно підсвічене зеленим цветом. Це говорить про те, що ефективність панелі в даний момент максимальна. Завдяки новій сонячній електростанції щорічно до місцевого бюджету надходитиме 24 мільйони гривень. Аліна Мирко, Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Державними нагородами нагородили мешканців Дніпропетровщини. Відзнака президента за значний особистий внесок у державне соціально-економічне, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України. За здобутки та високий професіоналізм. Запросили вчителів, лікарів, машинобудівників і не тільки. Зокрема, за багатоплідну працю заслуженого лікаря України дали і Валерію Томіліну. Это моя первая награда государственная. Для меня она означает в первую очередь признание заслуг всего коллектива больницы Мечникова, того, что было сделано за последние 5 лет в нашей больнице. Это награда всех от санитарки и медсестры до врача, заведующего отделения главного врача. И то, что мы смогли последние 5 лет в непростое для нашей страны время не только сохранить свой коллектив, но и развиваться, двигаться вперед, это его очень большая заслуга. Історія успіху, яка надихає. Він повернувся із фронту, відновив сили і започаткував власну справу.
Андрій Савіра переїхав із столиці до Дніпра та відкрив піцерію. Наразі розширив її до грильбару. Про життя до і після війни дізнавалася Дар'я Пшенична. Андрій Савіра – український військовий та волонтер. До фронту жив звичайним життям. Мешкав та навчався у Києві. Працював у готельному бізнесі. І все було відносно нормально, поки не почалася війна. Про конфлікт на сході країни розповідає стисло. Це не тільки те місце, де вбивають. Тут смерть, бруд і холод. Як було новині? Ну, спочатку було моторошно, лячно. Ну, потім трошки звик. Зимою було холодно, брудно. А літом було дуже жарко. Ну, якось було. Після війни життя змінилося. Зізнається, спочатку було складно, але повернутися до нормальної буденності допомогла власна справа. Вона відволікала від думок та спогадів про страшні часи. Зараз можна сказати, що так, було трошки важко. Десь мені знадобилося близько півтора року для того, щоб прийти в себе. Але все ж таки легше в мене це все проходило, ніж у багатьох інших, тому що через півроку після демобілізації я вже почав займатися власною справою, тому було менше дурних думок. Зараз Андрій Савіра не тільки вдало керує власним бізнесом, але й ділиться історіями успіху з іншими, надихає та дає поради. І я спитав його, чи можна буде відкрити заклад у Дніпрі. Взагалі, теоретично, чи це можливо. Тому на той час сказав мені, що в нього пропозицій більше, ніж багато. Улюблена справа витягнула із темних думок про війну та націлила на нове життя. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок. Open News, телеканал «Відкритий». Все українське радіодиктант Національної єдності 2019 проведуть за новими правилами. Щорічна акція відбудеться 8 листопада об 11:00. Цьогоріч вперше диктант можна буде перевірити вже через 15 хвилин після його написання. Хто напише без помилок, отримують заохочувальні призи. Диктуватиме відомий мовознавець, автор підручників і посівників з української мови та літератури Олександр Авраменко. Він творець тексту диктанту останні 13 років. Каже, цього разу використає правила нової редакції правопису. Як не наробити помилок, розповів у прес-центрі «Відкритого». Коли я роблю паузу невеличку, але помітну, але невеличку, то це буде однозначно кома. Якщо пауза явна, тривала, то це або двокрапка, або тире. Зверніть увагу на двокрапку, в українській мові всього-навсього три правила. Їх достатньо от зараз це реально повторити, зайти вивчити три правила. І якщо двокрапка не буде підходити під оту тривалу паузу, то який буде логічно розділовий знак в тому місці? Звичайно ж, тире. І саме на розділові знаки найбільше пропускаються помилок українців. Понад 10 тисяч глядачів, 56 вистав і 40 театрів з різних куточків України та з-за кордону. Міжнародний фестиваль театрів «Ляльок» Дніпро Puppet Fest святкує триріччя. Цьогорічний четвертий фест вже незабаром, 11 листопада. Відкриє його вистава Харківського державного академічного театру «Ляльок» «Гамлет». Покажуть її в Палаці дітей та юнацтва. Це дебют за межами Харкова. 8, может быть, 9 спектаклей протягом всего театрального сезона пройдет на днепровских сценах в театральном сезоне 2019-2020. Открывать мы будем «Гамлетом», и я думаю, что это очень не просто интересный спектакль, а очень нужный вот в современном мире, очень актуальный, вовремя поставленный. Мы поддерживали и будем поддерживать этот фестиваль. Он уже стал традиционным, поэтому Днепр всегда будет городом, в котором проводится международный фестиваль Днепров Puppet Fest. І до добрих новин. Рятувальники врятували песика. У Дніпрі в Новокодацькому районі по вулиці Дозимовська собака впав до занедбаної двометрової ями та самостійно вилізти не зміг. П'ятеро надзвичайників за допомогою драбини витягли тварину. Визволений песик неушкодженим побіг далі.
На Дніпропетровщині скоро буде зима. Вже зараз йде стрімке зниження температури до мінус 4-5 градусів. Але синоптики заспокоюють, похолодання тимчасове. У найближчі дні слід очікувати на істотне підвищення температури. А весь наступний тиждень можна насолоджуватися теплою погодою. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від 5 до 10 градусів, вдень до 19 градусів тепла. Щоправда, очікуються невеликі опади. На 2 листопада, тобто на завтра, субота, ми очікуємо ще мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі від 2 до 7 морозу, вдень 3-8 градусів тепла. 3 листопада вночі мінус 4 плюс 1, в день вже 5-10 градусів тепла. І 4 листопада очікуємо невеликий дощ і підвищення, значне підвищення температури повітря. Вночі 1-6 тепла, в день від 14 до 17 градусів тепла. Повага до самого себе. Сьогодні познайомимо вас із дніпрянкою, яка полюбила себе такою, якою вона є. Також розкажемо історії всесвітньо відомих людей, які, незважаючи на певні вроджені вади, змогли досягти успіху в житті. Про все це у спецпроєкті «Дбай» відразу після новин. Приємного перегляду! Цьому світу я бажаю більш фантазувати, полюбити якісь яскраві кольори, не забувати, що є такий стан, як мрійний стан. І благодаря цьому стану також мрійно йти до реалізації своїх якихось нових бажань. На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з відкритим.